Із драматичних акторів у співаки до Дня театру заньківщани готують святковий концерт. Разом з оркестром театрали виконають понад 20 композицій. Для улюблених глядачів обіцяють чимало сюрпризів. Більше розкажуть мої колеги, які побували за лаштунками репетиції. В репетиційній залі театру Заньковецької грає музика майже з самісінького ранку. Так, актори разом із оркестром готуються до Дня театру. Бути актором нелегко. Мало мати харизму чи добре почуття артистизму. Треба ще майстерно володіти голосом та пластикою тіла. Тож для заньківчан перевтілення на вокалістів не склало жодних проблем. У нас така професія, що ми повинні і співати, і танцювати, і декламувати. Це наша професія, ми цим живемо, це наш кисень. Я буду виконувати пісню «Запалю свічу» Руслани Лоцман про наших бійців, які не вернулися. Актриса Ірина Швайківська заспіває молитву. 2, 3, 4. Не може почути, залітає та доля банана до нашої рідної театру Заньковецької зізнається, ще з 5 років знала, ким хоче бути у майбутньому, а від батьків перейняла артистичні вміння. У нас професія справді дивовижна, оскільки Бог творець утворив нас. І коли ми найближче наближаємося до творця, це, звичайно, ми зреалізовуємо себе, ми творимо. А по-друге, це в час війни, звичайно, це можливість черговий раз людям нагадати, що ми живемо в такий час, коли легковажити не можна. А керуватиме усім дійством диригент Богдан Мочурат. Оркестр разом із солістами виконують 22 композиції, серед яких українські та світові шлягери. Ми, як справжні господарі, ми готуємося до нашого свята, готуємо для наших гостей чудовий концерт, як найкращі номери. Програма дуже різноманітна. Буде і українська народна музика, будуть українські хіти, буде і Васюк, будуть пісні, які відомі і які не дуже відомі нашим слухачам, але які прекрасні, будуть перлини світової музики. Окрім того, у театрі кажуть, готують для своїх глядачів чимало сюрпризів. Ви зможете пройтися червоною доріжкою через центральний вхід. Це буде справді така святкова хода з нагоди Міжнародного дня театру. І також готуємо гарну фотозону, щоб кожен глядач, який прийде, кожен поціновувач нашого мистецтва, який прийде привітати нас з нашим святом і просто побувати цей день у театрі, зміг собі зробити гарну світлину на згадку. Побачити дійство на власні очі та привітати улюблених акторів ви матимете змогу 27 березня. Валерія Паненко, Любомир Чайка, Правда тут.